12 за Києвом, і команда СТН готова розповісти про все найактуальніше станом на цю годину. Мене звуть Юлія Боднар, ви дивитеся СТН. Доброго дня, ми починаємо. Сьогодні Україна і світ вшановують пам'ять жертв катастрофи на Чорнобильській АЕС. Рівно 31 рік тому о 1:23 ночі на станції вибухнув четвертий енергоблок. Першими в смертельний двобій. На з таким уже і мирним атомом вступили 28 молодих пожежників. До ранку їм вдалося вгамувати пожежу на станції, а за кілька днів їхнє життя забрала невідома досі українцям променева хвороба. Загалом на ліквідацію аварії у перші тижні і місяці катастрофи стали майже чверть мільйона людей. Це була наймасштабніша техногенна катастрофа в світовій історії і найбільша за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю потерпілих від її наслідків, так і за економічними збитками. Керівники держави та столичної адміністрації поклали квіти до меморіального кургану та пам'ятного знака воїнам Чорнобиля, аби вшанувати пам'ять ліквідаторів і постраждалих під час тих трагічних подій. Ми маємо це пам'ятати, щоб це не повторилося, тому що це... Ви знаєте, люди, які йшли свідомо на цю ліквідацію, усвідомлюючи, що їх радіація вбиває, але вони це робили і робили це для нас, тому ми маємо пам'ятати їх і взагалі робити все можливе, щоб не допускати таких аварій в майбутньому. Ситуація на сході країни загострилася. За минулу добу російські найманці 65 разів відкривали вогонь по позиціях наших бійців. Збройні провокації відбувалися на всіх напрямках фронту. Ворог застосовував міномети калібру 120 мм, озброєння БТР, протитанкові гранатомети та великокаліберні кулемети. Бойовики нещадно обстрілювали Опитне, Луганське, Авдіївку та Кам'янку. Активно діяли і ворожі снайпери. За минулу добу троє українських захисників загинули, ще четверо отримали поранення. Правоохоронці оприлюднили подробиці стрілянини в Києві. За даними Головного управління Нацполіції столиці, подія сталася цієї ночі на межі Подільського і Оболонського районів. Попередньо встановлено, що двоє чоловіків стояли на зупинці, ще четверо туди підійшли. Між ними виник конфлікт, у результаті якого розпочалася бійка. Один із двох дістав травматичну зброю і почав стріляти. Поранення отримали троє чоловіків. Стрілок втік із місця події. Зараз усі поранені перебувають у лікарні. Ще двох учасників конфлікту доставили в Оболонське управління поліції для надання пояснень. Проводяться оперативно-розшукові заходи для затримання стрілка. А Вищий господарський суд України лише частково задовільнив касаційну скаргу київського метрополітену до «Укррослізингу» і скасував вимогу про стягнення 42 мільйонів гривень пені. В іншій частині рішення попередніх інстанцій суд залишив без змін. Нагадаю, 16 березня Київський апеляційний господарський суд стягнув із київського метрополітену на користь «Укррослізингу» 1 мільярд 970 мільйонів гривень за договором від 2009 року на поставку 100 вагонів. Тим часом міська влада робить усе можливе, щоб не допустити зупинки метро, заявив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс. У КМДА переконані, що лише Рада нацбезпеки може вирішити це питання, включивши «Укррослізинг» до списку санкцій. А це, зі свого боку, дозволить місту не виплачувати гроші. Адже ухвалене Вищим господарським судом рішення ускладнює будь-які процеси, пов'язані не лише з виплатою зарплат, але й у цілому з функціонуванням метрополітену, повідомив Геннадій Пліс. У Києві з'явився новий інвестор, готовий продавати хліб за пільговою ціною, повідомила прес-служба міської адміністрації з посиланням на Геннадія Пліса. Спочатку інвестиційний конкурс передбачав встановлення 200 кіосків, але встановили тільки 150. За словами посадовця, новий інвестор готовий встановити ще півсотні кіосків і буде торгувати хлібом за пільговою ціною наступні 3 роки. Тим більше, що після закінчення контракту із нинішнім інвестором ціна на соціальний хліб може вирости. Квіткова феєрія. Зеленбудівці готують Київ до Євробачення. У кожному районі столиці облаштовують квітники із символікою музичного конкурсу. А ще планують створити 10 тематичних квіткових панно. Детальніше про святкове вбрання столиці дивіться далі. До пісенного конкурсу Євробачення у столиці готують справжній квітковий вибух. На клумби та схили Києва буде висаджено мільйонів квітів. Важко повірити, але ці десятки тисяч маленьких паростків – майбутні гігантські клумби. Окрім квітів, невтомні озеленювачі планують встановити чимало арт-об'єктів. Створюють цілі скульптури з квітів та навіть створюють висячі сади.
У нас уже готовы вот такие термочаши полные и готовы для того, чтобы их поставить. Здесь порядка 130 термочаш находится в этой теплице. Мы все их собираемся использовать возле МВЦ. Окрім мільйонів квітів, квіткарі у столиці планують зробити багато цікавих інсталяцій. Якраз саме зараз оці дві дівчини закінчують розмальовувати червоне-чорне намисто. Ці 7 намистин стануть головним символом українського Євробачення. Ми виготовляємо самі ці буси дерев'яні з натуральних матеріалів. Для нас їх вже підготували, тобто пофарбували червоним кольором, і ми вже на них наносимо малюнок чорним. Також у всіх столичних районах квіткарі створять слоган «Святкуємо різноманітність». Біля головної локації пісенного конкурсу МВЦ на лівому березі тривають останні прибирання та озеленення. На схилі біля МВЦ, де буде проводитися Євробачення, ми висадимо таке панно з квітів та інертних матеріалів. Ось будуть розміщено на схилі 7 бусин з дерева і розмальовані вручну. Вокруг будуть висаджені живі квіти таким кольоровим килимом. Ландшафтні дизайнери кажуть, найважчим завданням захистити всю цю красу від крадіїв та вандалів. Квіти не лише краса, але й ліки від стресу. От пані Поліна – молода мама і мешкає поруч з локацією проведення пісенного конкурсу. Каже, їй дуже подобається парк Перемога, де щодня гуляє з маленьким Євгенчиком. Я тут недалеко живу, і тут ми часто з дитином гуляємо, тому що тут дуже хороша погода, завжди радує тут вид. Этот парк очень хороший тем, что здесь можно разгуляться как дітьми, так и с животными. Ми перші із журналістів, кому показали ескізи квіткового сюрпризу на Євробачення. Дорогою з аеропорту Бориспіль гостей зустрічатиме двометрова скульптура із 20 різнобарвних квітів. А оцей хамелеон незабаром буде встановлений поруч з МВЦ на лівому березі. На Хрещатику обмежили рух транспорту. Перекриття триватимуть від сьогодні і до 18 травня. На яких ділянках центру неможливо не тільки проїхати, а й навіть пройти, знає Андрій Нєшин і вже готовий розповідати. Андрію, привіт, тобі слово. Так, вітаю студія, доброго дня глядачам. Дійсно, наразі перебуваю на головній вулиці нашої столиці Хрещатику, і хочу повідомити, що на час проведення Євробачення тут обмежили повністю рух транспортних засобів в обидві напрямки. Хрещатик не проїзний від вулиці Богдана Хмельницького і до вулиці Героїв Небесної Сотні. Хоча раніше було зазначено, що до вулиці Прорізної, але як ми бачимо, що Хрещатик не проїзний аж до вулиці Небесної Сотні Героїв, але пішоходи мають змогу вільно рухатись. І також хочу зазначити, що великі тягнучки від самої поштової площі знизу і до Європейської доверху. Рух дуже повільний на Михайлівську площу і Софіївську, Велику Житомирську. Також дуже повільно рухаються автівки. Студія. Дякуємо Андрію за оперативну інформацію. Сподіваємося, містяни візьмуть її на озброєння. Це був Андрій Нєшин і розповідав про перекриття середмістя столиці в рамках підготовки до Євробачення. Театр на Липках звернувся до творчості Франца Кафки, одного з найвизначніших німецькомовних письменників 20-го століття. Всесвітньо відомий Кафка став посмертно, коли всупереч заповіту його рукописи не були знищені, а нарешті побачили світ. За оповіданням перетворення артисти зіграли одноіменну виставу у постановці режисера Олега Мельничука. Головний герой перетворення – Грегор Замза, який, прокинувшись одного ранку від неспокійного сну, побачив, що обернувся на страхітливу комаху. Це просто дурний сон. На роботу. Вже 7 година. Чому я не почув будильник? Мені потрібно йти на роботу. У виставі перетворення режисер Олег Мельничук виводить на авансцену ще одного головного героя – самого автора – Франца Кафку. Щоденники, рукописи, листи, мої чужі, малюнки. Спалити все без винятку, не читаючи. Усе без винятку треба спалити. І зробити це потрібно якомога скоріше. Ваш Франц Кафка. Наскільки автобіографічними в певні моменти є події в перетворенні, наскільки вони співзвучні тим подіям, які відбувались в житті самого Франца Кафки, його стосунки з батьком, з мамою, з сестрами.
У виставі простежуються лейтмотиви багатьох творів Франца Кафки, який казав «Мої історії – це я». Він писав щиро і ніби нескладні речі, але бачив світ надто по-своєму. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішня прем'єра, яка складна, яка непроста, яка, я думаю, неоднозначна, не то, щоб навіть цей спектакль буде оцінений, він буде оцінений, це зрозуміло, але що він буде залишати вот це послевкусі, буде залишати вот це обговорення, да, что он будет жить вот отдельной личностной жизнью. Наступна прем'єрна вистава в театрі на Липках 6 травня. Оксана Дупак, Олександр Козуб, телеканал Київ. У мене це все. З новим станом на цю годину більше не пропустіть уже о 15:00. З вами побачимося завтра. На все добре.